Цьогоріч лісовий гай вже не буде звичним, адже королева-матка все ж таки знайшла спосіб позбутися надокучливих ведмедів і інших лісових мешканців, які дуже полюбляють ласувати медом з її дорогоцінних бджолиних вуликів. Все просто, адже тепер бджоли звели прилавок на місцевому ринку і будуть продавати там свій смачнющий мед. У настільній грі Honeybuzz ви станете одним з головних менеджерів на службі вашої королеви, і вам довірено управління вуликом і бджолами-трудівницями. Ви будете створювати соти для зберігання найрізноманітнішого нектару, а потім з цього нектару ви отримаєте мед, який і будете продавати на лісовому базарі тутешнім звіряткам. Тому той з вас, хто стане найвправнішим керівником бджіл і заробить за мед найбільше грошей, буде носити звання головного економіста Королівської імперії бджіл. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. Ви знаєте, що після виходу настільної гри Everdell я думав, що мене вже важко чим здивувати, але не тут-то було. Сьогодні у нас на огляді настільна гра Honeybuzz, яка перекладі на українську означає «медовий кайф». Тож пропоную вам подивитися, чи настільки там все кайфово з ігроладом, так само, як і з оформленням. Для початку покладіть у центр столу поле вулика, відповідно до кількості гравців, а поле галявини розмістіть під полем вулика дотично. Далі відсортуйте тайли вулика по типам. У грі їх 6 видів, тому кожен вид тайлів покладіть у відповідне місце на полі вулика. Решту ресурсів покладіть на окремі кубки поряд з полем галявини. На полі вулика ви побачите комірки для карт цілей королеви. Розмістіть ці карти на 3 окремі стоси за кольором. З кожного стосу оберіть по одній випадковій карті. Решту поверніть у коробку. Якщо карти цілей потребують монет, тоді розмістіть їх на картах. Як ви бачите, поле вулика розділено на окремі області, в які потрібно помістити тайли сот по відповідним типам. Потім потрібно підготувати карти замовлень. Поділіть їх на 2 окремі групи маленьких і великих замовлень. Ми розглянемо підготовку для 3 гравців, тож в кожну з 3 комірок додайте по 2 великих карти замовлення, а на них додайте ще по 2 малих, тож у сумі у вас вийде по 4 замовлення у кожній комірці. Після цього візьміть із запасу по 1 ресурсу меду кожного типу і покладіть їх у відповідну комірку на шкалі ринку. І не забудьте про пилок. Кожен гравець отримує пам'ятку і компоненти обраного кольору. Планшет гравця, 4 стартових тайли сот, 10 бджіл-робітників, жетон віяла і бджолу-збирача. Всі гравці кладуть отриманий бджіл у загальний запас, а на початку партії у свій запас ви отримаєте лише 1 бджолу-робітника і 15 монет. Далі вам потрібно обрати випадковим чином одну карту побудови сот. У грі їх є 2 види, тому вони відрізняються складністю. Радимо почати з більш простіших, які зеленого кольору. Початкове розміщення сот у всіх гравців має бути однакове. Після цього перемішайте жетони нектара і покладіть їх на відповідні комірки на полі галявини горілиць. При грі в 3 останній стовпчик залишається незаповненим. Згадайте, хто сьогодні вранці прокинувся раніше. Це і буде перший гравець, який отримує відповідний жетон. І наостанок розмістіть свої жетони бджіл-збирачів на стартовій позиції якогось з рядків, де знаходяться жетони нектару. 2 гравці не можуть зайняти той самий ряд. Черговість розміщення збирачів можете обрати випадковим чином або в зворотньому порядку ходів. Хух, маю надію, що з підготовкою все. Протягом гри гравці будуть ходити по черзі. І в свій хід гравець обирає одну з 2 можливих дій – або взяти тайл-сот, або повернути бджіл-робітників. Тож давайте покажу це більш детально. Для того, щоб отримати тайл, вам потрібно взяти бджолу-робітника з свого запасу і розмістити на одному з блоків на полі вулика. Викладаючи бджіл-робітників в якийсь з блоків, завжди розміщайте їх одна на одну, щоб створювати бджолину сім'ю. Якщо в якомусь з блоків присутні бджоли інших гравців, ви маєте створити сім'ю, яка матиме більшість рівно на одного робітника, ніж сама велика сім'я будь-якого з суперників. Після цього візьміть один тайл-сот і покладіть його до свого вулика. Тайл має бути розміщений дотично хоча б однією гранню, але ці грані обов'язково мають бути жовтими. Кожен тайл-сот має 4 жовті грані, тож тайли мають дотикатись лише так, жовта до жовтої і ніяк інакше. Таким чином з кожним наступним ходом ваш вулик буде розширюватись. Якщо при розміщенні нових тайлів сот утвориться пуста комірка, тоді активовуються усі іконки, зображені на сусідніх комірках з даною сотою. Ви можете виконувати дії комірок в будь-якому порядку, і по можливості виконуйте їх усі. Кожна іконка активовується лише один раз за хід, навіть якщо ви одним тайлом закрили кілька пустих сусідніх сот. Ну що ж, думаю, час оглянути, які дії на тайлах сот нам доступні. Перша іконка – це збір.
Збір дозволяє нам переміщувати жетон бджоли-збирача по полю нектару. Одна поділка переміщення безкоштовна, а кожна наступна потребує 2 монети з вашого запасу. Збирач може рухатись лише на сусідні комірки вертикально або горизонтально. Якщо ви зупинитесь на комірці з жетоном нектару і у вашому вулику буде пуста сота для цього типу нектара, то ви можете забрати собі цей жетон і розмістити його у своєму вулику. А якщо ви зупинились на пустій комірці чи на комірці з жетоном нектару, який ви не зможете розміщувати, то отримуйте з запасу 1 жетон пилку. Наступна дія – це виробництво. Ця дія дозволяє покласти жетон віяла в будь-яку комірку вашого вулика. Після цього кожен сусідній з цією коміркою жетон нектара виробляє 1 мед. Один жетон нектару може виробити лише 1 мед, тобто на нектарі не може бути 2 ресурси меду. Далі у нас іде дія ринок. Цією дією ви можете зробити одне з двох – або продаж, або виконати замовлення. Якщо ви обираєте дію продажу, то ви можете продати на ринку ресурс одного типу – це або пилок, або якийсь тип меду, у будь-якій кількості. За кожну одиницю ресурсу отримуйте монети, згідно його ціни на шкалі вартості товарів. Як тільки ви продасте якийсь з товарів, то повинні посунути маркер вартості проданого товару на одну поділку вниз на шкалі вартості. Таким чином наш ринок насичується відповідним товаром і його ціна падає. Після продажу отримуйте монети по ринковому курсу. Якщо ж ви обираєте виконати замовлення, то оберіть одну з відкритих карт замовлень. Віддайте свого запасу ресурси, які потребує звірятко, і покладіть виконану карту замовлення перед собою. В кінці гри вона принесе вам зазначену на ній кількість переможних балів. Виконавши замовлення, ви також отримуєте бонус з комірки, де була взята ваша карта. Що ж, тепер давайте дізнаємось, як нам здобувати нових бджіл-робітників, щоб збільшувати нашу бджолинну сім'ю. А це ми можемо зробити за допомогою дії «Нові бджоли». Ця дія дозволяє вам перемістити одного робітника з загального запасу в один з блоків на планшеті вулика, який називається «Розплідник». Таким чином, коли ви будете повертати назад у свій запас робітників, то у вас стане на одну бджолу більше у наступний хід. Ну, зрештою, залишилося ще 2 дії – це закон і облік. Закон дає можливість активувати будь-яку дію на вибір. Це умовно такий собі джокер. А облік просто дозволяє отримати з запасу 5 монет, які, до речі, є переможними балами. Ну, нарешті можемо переходити до другої доступної нам дії – повернення робітників. Для цього вам потрібно забрати своїх бджіл з кожного блока на полі вулика, включаючи і нових створених бджіл. Після цього вам дозволено порухатись на одну поділку вашим жетоном збирача. Однак вам заборонено робити додаткові рухи за монети і збирати нектар або пилок. Як бачите, у кожного гравця є своя індивідуальна пам'ятка, яка показує схему виробництва кожного виду меду. А у грі їх є аж 4 види. Це мед з польових квітів, розмарину, квіток вишні і акації. Коли ви створюєте пусту соту в своєму вулику, ви маєте створити певну комбінацію з темних і світлих гранів. Щоб там їх утворитись, потрібний вам жетон нектару. Тому кожному типу нектару відповідає своя унікальна комбінація. Також в кожній партії в нас присутні карти цілий королеви. Це, так би мовити, додаткове джерело отримання переможних балів. Тому не зволікайте, адже хто першим виконує умову, отримує більше балів за інших. Гра завершується, якщо виконається одна з двох умов. Це або коли ціна 4 товарів з 5 опуститься на саму найнижчу комірку на шкалі ринку, або в 2 з 3 стосів закінчаться карти замовлень. Тоді гравці визначають переможця. Ви порахуєте ваші монети з запасу, де кожна монета – це 1 бал, додасте по 1 балу за кожен жетон меда в вашому вулику, а також за кожен пилок. І отримуєте бали в залежності від першості на картах цілої королеви. І наостанок підрахуйте карти ваших виконаних замовлень. А тепер ми можемо поговорити про гру більш детально. Це у нас сімейна настільна гра у жанрі євро, яка досить добре балансує між більш простою грою до більш ускладненою. І це така, так би мовити, золота серединка. По механіках це у нас приємне поєднання meeple placement'у і абстракту. Якщо говорити про оформлення, то тут взагалі все на висоті. Особливо хочеться відмітити ілюстратора. Її ілюстрації, на мою думку, лягають на тему гри просто ідеально. Також у грі неймовірні компоненти, які дуже приємно тактильні, особливо ці жетончики меду, які вони зроблені з такої з прорезиненого матеріалу і дуже схожі до ягідок заверделу. Також дуже якісно зроблені міпли бджіл, жетончики нектару. Ну, загалом все на висоті і продакшн у грі просто неймовірний.
Щодо моїх особистих вражень. Гра грається дуже приємно. Вона не ускладнена по механіках і не проста. Тут у вас буде для ваших планів і глибини просто неймовірний великий простір. Тому що ви будете, по суті, займатися кожен своїм особистим вуликом, розбудовувати так його, як хочете, добувати той мет, який вам потрібен, виконувати свої цілі. І ну, гра досить приємно грається, і вона завжди цікава, її хочеться повторювати, і з ігроладом у неї все в порядку. Тепер поговоримо щодо недоліків гри. Перше, це, мабуть, її оформлення грає проти неї у двох випадках. Поясню зараз чому. Це гра, яка має такі делюкс-компоненти, і якщо хтось має надію на її локалізацію, то я не певен, що вона буде. Тому що гра зроблена із високого матеріалу компонентів, вона має досить високого рівня продакшн, і її ціна у нас на ринку може бути трішки задорога. Тому не кожен з видавців візьметься за її локалізацію. Друге, це те, що вона добре маскується під дитячу таку сімейну настільну гру, якою вона не являється. Вона більше розрахована на досвідчених гравців або тих, хто вже якийсь має більш-менш досвід у настільних іграх. Також, якщо хтось її розглядає з таких більш ускладненої гри, то там також є ці режими, де у вас, можливе, вже буде... Ви будете грати на іншій стороні поля, і там побудова самого поля нектару у вас буде інша. І також там є режим, де у вас будуть жетончики нектару вже гратись не горілиць, а до лілиць, тобто ви не будете знати, де який жетончик. І це досить урізноманітнює і ускладнює гру. Тому ось такий огляд, гра дійсно цікава, раджу її спробувати, якщо ви не мали можливості пограти у цю гру. І вона вам принесе досить багато цікавого і нового. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете нас підтримати вподобайкою або коментарем. І до наступних зустрічей, і до наступних оглядів. Па-па!